200 великих соціальних боксів отримають мешканці Дніпропетровщини. Допомогу розподілять між тими, хто її найбільше потребує. Соціальні пакунки отримують родини із вразливих категорій і переселенці. Кожного вистачить на місяць родині з трьох людей. Там крупи, макаронні вироби, олія, тушонка, картопляне пюре, шоколад та інші солодощі. А ще предмети гігієни. Загалом майже 40 позицій. Частина від імпортних партнерів, частина від наших підприємств. Дякуємо в першу чергу нашим партнерам, тобто великим бізнесам, які допомагають нам, оскільки це вже ми цю програму розвиваємо десь порядка з червня місяця. Ми вже передали в районі 2000 таких футбоксів. Тобто, це 2000 сімей, як мінімум, забезпечених на місяць часу. Тобто, саме тому ми стараємося допомагати саме там, де це є необхідно. Тому що самі ми розуміємо, що все-таки прифронтові області це є і проблеми з працевлаштуванням, є і проблеми відповідно з логістикою. Великі соціальні бокси вже поїхали до Дніпровського та Нікопольського районів. Керівництво громад визначить, кому саме гуманітарна допомога потрібна якнайперше. У пріоритеті родини, які проживають на територіях, що найбільше страждають від обстрілів окупантів. Ми ведемо мову про людей, які потрапили в складні життєві обставини. Ми ведемо мову про людей з обмеженими фізичними можливостями, про матерів-одиначок, про такі категорії населення, пенсіонерів, які мають низький дохід, про ті категорії, які наразі їм важко виживати, важко підтримувати себе. У сільській території зараз дуже багато пенсіонерів, яким вже не під силу заробити кошти, не під силу виростити, мабуть, і на своїх присадибних ділянках. І ця допомога, вона край необхідно. Окрім багатокілограмових пакунків, благодійники привезли на Дніпропетровщину сухі сніданки, супи, протеїнові батончики, дитячі соки та воду. А ще 300 вогнегасників. Їх розподіляють між рятувальними частинами області.